Якщо дозволите, я тільки на завершення хочу звернутися до тих всіх хлопчиків, які сьогодні прийшли з напівтверезим керівництвом. Ви хочете крові? Будь ласка, ми готові. Но якщо наша кров послужить очищенню української націоналістичної ідеї від отої шелупоні, отої шушвалі, яка до неї налипла, якщо вас, тих, хто йде свідомо за людьми із брудними руками і брудними пиками, ну, пересадять, чи просто вів'яни викинуть звідси, це буде великий здобуток. Ми звернемося до посольств європейських країн, до посольства Канади, США. Ми звернемося до Міністерства закордонних справ, щоб вияснити, чи є подвійне громадянство так званого націоналіста-бандєровця, фюрера, як він себе називає. Ми будемо це виясняти. Якщо це не підтверджується, і людина буде чисто порядна, я перший вибачуся і понесу будь-яку заслужену кару. Але для цього треба щось відповідати. Не кійками, не ножами, не кастетами. Не за це вмирали і гинули наші люди і продовжують гинути. А хто ж на фронті лишився, коли ви всіх сюди притягнули? Бандитизм у Львові не пройде. Львів – це є культурна нація, це є осередок, це є столиця культурної нації. І приблудам, які сюди несуть московські якісь традиції, блатні, тут місця не буде. Навіть якщо це станеться ціною наших життів. Запам'ятайте, бидло під трезубцями, бидло перефарбоване, яке ганить, принижує честь і гідність і мертвих, і живих, і ненароджених українців-галичан. Слава Україні! Героям!